На нашій подвір'ї три дерева росло. Три брати садили, три брати зрубали. Три брати зрубали, церкву збудували. Церкву збудували з трьома пополами і з трьома престолами. На першому престолі Божество Христове. На другому престолі святий Василь. На третьому престолі святе Богохреща. І водохреща, водохреще, водохрещі та Йордан. Там на річці, на Йордані, там Господь Христос хрестився. З рук хрестителя Івана у святій водичці вмився.